мене я запитувала, як знайти житло, і подібне запитання було від Світлани, де можна буде проживати перші тижні по приїзду, чи хтось цим зможе допомогти? Ну, в нашому випадку було так, що у нас ось distant relative, родичка, яка нас прийняла в себе, в basement. Тут дуже популярно жити в підвальному приміщенні, яке рахується як квартира. Але паралельно з тим, ще будучи в Польщі, коли ми тільки чекали на наші візи, я також моніторила питання житла в на сайті Ukraine Take Shelter. І там я написала, не знаю, десь 10 в мене було емейлів, і 8 з тих 10 емейлів я отримала відповідь, і 5 людей були готові прийняти мене з Максимом і Станією, дати нам або апартамент, або кімнату, або якось шерити. Зазвичай це 2-3 тижні до місяця, це таке тимчасове проживання для старту. І також знаю, що ще є притулок і різні такі сайти, де можна знайти саме це temporarily, типу. Тобто цей лінк нам Оля дасть, ми залишимо під відео, і ще залишимо лінк на prehistok.ua. Там вже, ви, коли ви заходите, ви бачите, хто дає житло і на який період часу, ви можете з ними сконтактуватися, і також вам можуть дати житло, максимум, що я бачила, то до 3 місяців. Тобто, а потім, можливо, ви домовитеся з людьми і надовше, але це дуже гарний варіант, бо ті ж люди, якщо ви гарно будете в них жити і будете акуратні і чесні, то вони вам можуть дати reference letter, це дуже важливо тут, бо коли вас будуть брати на інші лендлорди, коли ви будете орендувати, добре, у вас може не бути кредитної історії, у вас може бути чи не бути вже роботи, але хоча б якщо вас порекомендують як гарних, добрих жильців, то це вже буде великий плюс. Бо рекомендації від попередніх лендлордів треба завжди. Ми, коли переїжджали, то це одна з вимог, рекомендація, лист від того, в кого ви жили before. Перед тим. Ну і, звісно, знову ж таки, запитуйте в громадах, куди ви їдете, в залежності від провінції, від міста, шукайте тут місцеві групи на Фейсбуці і запитуйте людей на рахунок житла. Наприклад, щодо Онтаріо, то ми знаємо, буквально 3 дні назад вийшла інформація на рахунок безкоштовного медичного забезпечення. І так само говорять, що буде Онтаріо надавати безкоштовне проживання в готелях до 2 тижнів. То ми ще не знаємо ні адреси тих готелів, ні куди звертатися, щоб отримати це житло, бо така інформація ще не вийшла, тобто буквально, можливо, ще кілька днів до тижня часу треба почекати, може, щоб вони на офіційному сайті вже дали якісь дані, куди так звертатися, але якщо вони пообіцяли, то, значить, така опція буде так само. Так. Тобто зразу по приїзді ви можете 2 тижні десь пожити в готелі безкоштовно, щоб ви роздивилися і знали, в якому районі, куди ви хочете їхати і де оселитися, так, щоб ви зорієнтувалися на місці. Ще на рахунок там, де про готелі і про страхування сказали, казали про допомогу. Фінансову. То, якщо ти знаєш, Оля, вам ви ж позвертались вже про допомогу, не зверталися? Так, ми сьогодні були в Ukrainian Canadian Social Services, і нам сказали, що допомогу планує дати уряд. Це 6 тижнів. Вона буде триватися допомога, і виплата там до 1000 канадських доларів, тобто 700 доларів в місяць, якщо це 6 тижнів, тоді там до 1000 канадських доларів. Це одноразова виплата, яка дається людям для того, щоб вони могли, наприклад, заплатити оренду чи ось. І, але цей процес тільки в розробці, він триває. Тому що в Канаді так все відбувається, що є уряд і є от провінція, тобто вони повинні між собою ще це все узгодити. І планують 3 десь тижні ще почекати, 2-3 тижні почекати, щоб ця інформація була не на рівні просто інформації, а вже її почали впроваджувати. От. Тому і сьогодні також нам сказали, тому що я запитувала про гранти, які там також вказувалося, що будуть даватися гранти на освіту. Кажу, у мене от Максим, 11 клас, і скоро коледж, і гранти, чи будуть гранти? І мені сказали, що гранти в коледжі, в університети, це як частина
оцього, типа, secondary education чи secondary employment, коли тебе звільнили з роботи, коли ти мав в Канаді роботу, тебе звільнили, і ти хочеш перекваліфікуватися, і ти кажеш, що от у мене був контракт на пів там на рік, чи мене щось там звільнили, бо скорочували місця робочі, і я зараз хочу отримати якусь там освіту, яка дасть мені можливість отримати роботу. І саме ось цим людям по емплойменту їм дають ці гранти. А якщо в тебе після школи ти хочеш піти в коледж чи університет, тоді це питання конкретно коледжу і університету, і з ними потрібно зв'язуватися, до них потрібно подаватися і отримувати ці гранти. Тобто так, як ми собі це розуміли, що протягом 2-3 років будуть давати гранти, і ти маєш одразу забезпечено безкоштовне навчання, то це не так, так не працює. Тут одинично просто будуть давати фінансування, просто потрібно подаватися, мати хороші грейди в школі, мати хороші мотиваційні листи, робити, в принципі, так, як колись я планувала робити, щоб отримати безоплатне навчання. Взагалі в Канаді з безоплатним навчанням дуже важко. Тобто ви мусите бути високого рівня спортсменом, високого рівня якимось артистом, тобто малювати, на чомусь грати, десь виступати. І тоді у вас може бути навчання безкоштовне, або може на знижка бути на навчання. Але це в випадку, якщо ви є перманентний резидент або громадянин Канади. І якщо ви не маєте таких грантів або стипендій, то ваш оплата за навчання, ви хочете платити, ви можете платити з власної кишені зразу, або ви маєте право взяти позику, що є дуже вигідно. Лана може поділитися своїм досвідом. Так, я брала, але то вже, напевно, треба, точно вже треба мати статус перманентного резидента. Тобто, так як дівчинка Таня запитувала, що їй 15 років, то у вас ще все попереду, ви як приїдете в 15 років, ви підете в 10, 11, 12 клас, і за 3 роки ви вже зможете, якщо ви з батьками, і будете подаватися, вже у вас може бути статус тоді постійного резидента, і ви вже зможете податися на ОХІП, ОСЕП, тобто то є допомога фінансова студентам в коледжах чи в університетах. Наприклад, я вам так грубо скажу, в мене рік навчання в університеті на моїй програмі Cognitive Science десь коштує приблизно там до 10 тисяч канадських доларів, так як я є місцевий студент. Для міжнародних то, звісно, вони там в 2 чи 3 рази дорожчі беруть. І мені уряд, тобто я подаюся на цей ОСАП, заповнюю аплікацію. Там купа всяких питань, які в мене дохід за рік, чи я живу сама, чи з чоловіком, чи в нас є діти, скільки ми заробляємо, скільки ми витрачаємо. В них там дуже ці всі є формули, вони це все рахують. І вони, наприклад, кажуть, скільки вони запитують, скільки я курсів буду брати на той навчальний рік, я їм це все відповідаю. І вони мені кажуть, добре, тобто вам потрібно 10 тисяч в рік оплатити за ваше навчання, ми вам даємо 10 тисяч в рік, з яких, наприклад, 70% от з того всього, що ви нам відповіли, то вам треба, наприклад, кошти, 70% ми вам даємо грант, а 30% ми вам даємо лоун, тобто позику. Грант – це ті гроші, які, тобто, безкоштовні від держави, я їх віддавати не повинна. А 30% лоун позику, то я повинна буду сплатити по закінченню мого університету, і там дуже-дуже низький відсоток якийсь був, я навіть не пам'ятаю, якийсь дуже низький, там чуть не 1%. Так. А зараз, так як ковід, то вони взагалі нам ті відсотки скасували. Тобто, зараз я вже, в принципі, закінчую університет, і я виплачую $100 в місяць, що я навіть цього зовсім не відчуваю, так. І то дуже вигідно, в принципі. І відсотки на навчання, якщо ви оплачуєте, то ви потім собі з сайту ОСАП роздруковуєте таку форму, яку ви прикріпляєте, коли ви податки подаєте, і вам якось це вносять і відмінусовують від податків. Тобто, то дуже вигідно. І, але то вже буде тоді... Питання, коли ви будете знати, чи ви йдете в коледж чи університет як інтернаціональний студент, чи ви йдете як резидент Канади. Тобто тоді вигідніше вже... йти резидентом, старайтеся спочатку отримати перманентного резидента, а тоді вже поступати в коледж чи університет, бо то вам буде вдвічі, втричі дешевше і буде сильна допомога від держави. Запитують дуже багато людей про роботу тебе, тобто цікавить, чи ти знайшла роботу, як шукати роботу в Канаді. І хтось тут запитував, чи можна отримати, чи можна знайти роботу без знання англійської мови. Розкажи про свій професійний досвід, бо Оля дуже крута, то зараз...
Окей, дякую. Роботу я шукала ще будучи в Польщі, тобто не тільки коли приїхала. От у мене був попередній також ресерч, я шукала на JobBank, це від Канади. Там багато фізичної роботи, тобто не адміністративної, можна знайти роботу офіціантом чи барменом, тобто так, руками. З початковим рівнем мови, тобто візьмуть, так, людей. Візьмуть. Є також сайт Indeed, де я також подавалася і шукала. Там були більше такі позиції, як от для мене це викладач англійської в коледжі чи викладач англійської на курсах. Це може така intellectual робота там. І там вже вимагають хорошого рівня англійської для того, щоб ти працював чи в банку, чи в школі, чи де-інде. От. Також я шукала роботу на фейсбук-групах. Є фейсбук-групи «Канада допомагає з роботою», «Українці в Торонто», «Торонто допомагає з роботою», тобто саме в цій провінції. Я писала коротко про себе, про свій досвід, що я маю, що я вмію, і люди зазвичай мені кидали посилання. Так, в одній з груп мені надіслали просто посилання на фейсбук, без жодного тексту, на який я перейшла, це був коментар, і це посилання було, мене перекинуло на УНО, це українська організація, нон-профіт, яка допомагає українцям. І саме ця організація шукала викладача англійської. Це така нова позиція для них. І я туди подалася, тому що це викладання англійської для newcomers, для тих українців, які зараз приїжджають. От, я туди подалася, мене запросили на інтерв'ю, я пройшла інтерв'ю і отримала роботу. Тобто, мені казали всі, і я так всюди читала, що викладачам англійської в Канаді влаштуватися дуже важко, майже нереально, це там рік мінімум, ну, в кращому випадку рік, в гіршому там 5-10, щоб отримати лайсенс, щоб отримати ліцензію. Так, отак я так себе і почувала. Як люди таке говорять. Так. Але Лана тобі такого не казала. Ні, Лана казала, бачиш, так, що нічим не хвилюйся, ти крута, приїжджай. Так, я через 10 днів отримала роботу, розумію, що в принципі обмеження є всюди, так, в принципі, як і можливості є всюди. Тобто, ніхто не знає інформації на 100%, ніхто не може знати всіх випадків, 100 зі 100. Завжди буде один випадок, де щось вам запропонують таке, що вам підійде і ви їм підійдете. Тому єдине, що я робила, я зробила собі CV-шку, резюме, я його класно заапдейтила з інформацією, своїми скілами, англійською мовою. Я не проходила там якихось курсів, не робила цю CV-шку на канадський зразок, але вона в мене була досить в такому хорошому стані, тому, напевно, я б рекомендувала все-таки зробити своє резюме, перейти на хоча б ці три ресурси Indeed, JobBank і на Facebook-групи, і просто вже почати цікавитися, які взагалі є позиції. Без знання англійської роботу знайти можливо. Завжди є місця, не потребують людей там чи готувати, чи прибирати, чи сидіти, наприклад, з дітками. Тобто там ваш рівень не є номер один requirement, щоб вас сюди взяли. Тому де-де, але от саме тут, мені здається, в Торонто, в цій провінції Онтаріо роботи є дуже багато. Це правда. І про резюме я хотіла ще сказати, якщо ви робите резюме, то не кладіть туди свою фотографію, бо в Канаді, ми залишимо якесь посилання на якийсь сайт, щоб ви подивилися, як виглядає канадське резюме, і ви би своє резюме зробили на зразок канадського, тобто, щоб вас не було там вашої фотографії, ну і більш-менш формат такий. Але знову ж таки, як ми розказували в попередніх відео, якщо ви підете в YMCA чи в будь-який центр для ньюкамерів, де ви будете проходити тест на знання англійської, якщо ви захочете брати курси безкоштовні англійської мови, то там також є ресурси, які допомагають написати резюме, які допомагають написати резюме, то CV або
ще до резюме деколи хочуть cover letter, то також це допомагають писати. Ви мусите мати такий draft резюме, бо вони з нуля не допомагають вам писати. Тобто ви мусите мати резюме, і вони вже вам правлять. Правлять дуже класно, дуже на високому рівні. Тому цими сервісами ми вам, вас закликаємо скористатися, бо то безкоштовно. І там же YMCA ви можете піти в і попросити, щоб вам допомогли знайти роботу. Тобто, чи вам допоможуть, чи не допоможуть, то вже питання, але вони вам будуть посилати різні пропозиції. Часто в них є job fairs, там, де приходять багато роботодавців, і ви можете прийти. Донедавна це було онлайн, але тепер, як трошки вже restrictions легші по ковіду, може і будуть фізично якісь такі fairs, де ви можете прийти, полишати свої резюме, взяти візитні картки тих рекрутерів. Тобто, ну, за дуже багато, з дуже багатьма питаннями вам може допомогти YMCA або центр для ньюкамерів будь-який. Mm-hmm. Або там, де Оля сьогодні була в українській соціальній службі. Mm-hmm. УІС, якщо ви в Торонто, то там всі розмовляють українською мовою, ми дуже радимо туди піти, піти, вам там просто мільйон корисної інформації дадуть. Дивіться, ми лишимо ті лінки, що Оля сказала, згадала, і буквально останніх 6 відео наших, в яких ми розказуємо про цю нову програму, про переїзд в Канаду через війну з Росією, то там є купа лінків під кожним відео. Не нехтуйте ними. Пододавайтеся в всі Фейсбук-групи. У Фейсбук-групах наші люди дають такі поради, що ви будете здивовані. Допомагають з речами від вилки, ложки до матраса, до стола. Допомагають знайти роботу, чи ви знаєте англійську, чи не знаєте. Тому підписуйтеся, доєднуйтеся до всіх груп. І вам допоможуть, ви будете дуже приємно здивовані. Я ще хочу дуже розказати, яка Оля крута, і Олю похвалити. Ми в попередньому відео дали посилання на її ресурси на YouTube. Олі, так як вона вчителька англійської мови, в неї є дуже крутий YouTube-канал. І в кого ще англійська не дуже, то переходьте до Олі і дивіться її відео, і вчіть англійську. І так само в неї є Інстаграм, то теж ми знову ті самі лінки тут залишимо. Якщо ви ще там не підписалися і не доєдналися, то підписуйтеся. І просто Оля там постить кожен день чи там через день якісь свої сторіс і всякі новини про Канаду. Угу. То просто слідкуйте за нею і по ходу всі апдейти, які з нею будуть відбуватися, то будете вже знати тут що і як. І якщо приїжджаєте саме в Торонто, то і вас англійською, ви розумієте, що хочеться її підтягнути, то на своїй новій роботі я буду якраз і викладати українцям, і ці курси будуть безкоштовні для українців. Вони стартують приблизно через місяць часу, тому якщо ви вже зараз в Торонто або плануєте приїхати, ви можете мені в Інстаграмі написати, і я вас напряму запишу на ці курси. І Оля буде ваша вчителька, так, буде ми дуже класно. Дивися, Роман ще запитує, чи ви робили якісь апостиль на документи про вищу освіту в Україні чи в Канаді, чи заповнювали якісь анкети на сайті WES, і яке призначення вибирали, тому що там є два. Є Standard Application, тобто то є для освіти, і є інший Application для IRCC, для імміграції. Коли я була в Україні, я написала WES, так, вони. Сказала, що вони тимчасово не працюють, тому що в Києві тоді всі організації не працювали, і я не змогла зробити це в Україні. Тому що Лана мені рекомендувала це зробити в Україні, тому що в Канаді це все, звісно, що дорожче. Зараз в Канаді я маю один контакт, жінка, яка в цій сфері працює, і вона дала мені посилання за такий от коридорчик для українців, що вони можуть зробити оцей апостиль, якщо навіть не безоплатно, то дуже хорошою знижкою. Тому я цей лінк з вами поділюся, і ви зможете так, його знайти внизу. А щодо того, чи вам потрібно для імміграції, чи для навчання, яку опцію вибирати, то знову ж таки, для чого вам його потрібно? Якщо ви просто хочете зробити, аби був, то поки що краще не робіть, бо ви витратите на то купу грошей. Наприклад, я робила і такі, і такі. Коли я ще жила в Україні і тільки подавалася на імміграційну візу, і Лідія так само, то ми робили ту другу опцію для імміграції, той, який вимагав IRCC, уряд Канади. Коли я вже приїхала в Канаду, і мені потрібно тут було в університет поступати, і вони хотіли таку більш розширену евалюацію диплому, тобто вони хотіли
додаток до диплому перевести всі, бо я ще вчилася в Україні в університеті за царя Горога, то що тоді не було тої кредитної системи, такої, ну як Оля, наприклад, закінчувала. В нас там було зарах, не зарах, і там 3-4-5 балів. То вони мусили в тому WES, бідні, порахувати, скільки в мене годин було, на якому курсі. І, наприклад, як то в мене було 5, то вони там ставили, що то в мене A, а як було 4, то B. І мусили вони то все, зарах на зарах, то вони все поставили A, бо вони не розуміли, що то таке. Тобто все, що зарах, то все було A. Це супер! То вони мусили то все порахувати, ті години всякі різні. І, ну, звісно, то для academic purposes, для університету, я вже це робила, будучи з Канади. І то мені дуже дорого вийшло, тому що я ті свої документи мала пересилати, оригінали, в Київ. Вони там робили апостиль, а потім вони то далі переводили з Києва, якось зв'язувалися з моїм університетом в Івано-Франківську, а потім далі то пересилали сюди, в Канаду. І то не простою поштою, або UPS, або DHL, все за дуже величезні гроші. Мені здається, що я за самі послуги WES заплатила якось $300, а за пересилку тих документів взад-вперед, то чуть-чуть не $700, бо то просто мало бути топ. То з інстанції, а потім знов, тобто ти наперед платиш, і вони вже... Мені просто дуже дорого вийшло за пересилку, але все рівно воно дуже сильно помогло, тому що завдяки тому, що зробили мені той гарний такий апостиль, то мені буквально треба було тут кілька курсів добрати, щоб отримати бакалавра в Канаді. Але пойнт такий, що якщо ви будете подавати на Express Entry, то вам треба буде робити переоцінку диплома на еміграцію. Якщо ви будете йти вчитися, то тут теж два шляхи, бо є тут такі коледжі, де ви вчитеся на сертифікат. Так як вчилася я, то їм було все одно, яка в мене була освіта до того. Мені не треба було нічого їм евалюювати. А якщо ви вчитеся на degree, тобто на бакалавра чи на master's, і ви хочете, щоб вам зарахували, якщо у вас спеціальності якісь дотичні, і щоб вам зарахували ваші там ті кредити з України, то тоді треба робити evaluation такий для освіти. Угу. Тому... Воно дуже варте, тому що, наприклад, моя програма бакалавра вимагає 120 кредитів, з України мені зарахували 90. Тобто ви уявляєте, скільки я грошей зекономила. І часу, і... Просто для вас, щоб уявити, наприклад, в університеті в Торонто, то 3 кредити коштують десь $700. Так. Просто то дуже так, якщо ви будете поступати в університет, то ви просто мусите зробити, бо ви зекономите. Так, я на пересилці витратила $700, але то просто тисячі доларів зекономлені і часу, саме головне, на навчанні тут. Так що воно дуже того варте. І ще запитують так само на рахунок перекладу різних документів. Чи потрібно при заповненні форми на отримання візи додавати до перекладені документи, коли ви тільки подавалися? Як ви це робили? Так, ми робили кожен документ, який українською мовою, ми перекладали на англійську мову. І на той момент я у Фейсбук-групі запитувала, чи потрібно нотаріальне завірення чи ні. То хтось сказав, що достатньо перекладу з печаткою в бюро перекладів. Хтось сказав, що потрібно ще завірити нотаріально. Ми просто не хотіли ризикувати, тому ми кожен документ ще завірили нотаріально. Тому що моя мама нотаріус, вона там хотіла все, щоб було максимально по закону. От, я всі документи маю перекладені з собою і вважаю, що це все дуже добре я зробила, тому що зараз мені прийшлося шукати переклад, і наскільки я знаю, переклад тут набагато дорожче, ніж в Україні. Тому якщо ви візьмете з собою всі перекладені документи з України, тоді ви тут зекономите кошти. Щодо скільки переклад коштує, ні, дознати. Мені треба було перекласти дуже простенький документ, останню сторінку закордонного паспорта. Чомусь там замітка для власника написана українською мовою, хоч паспорт закордонний і все решта гарно англійською, українською, продубльовано англійською, то за переклад тої одної сторіночки я заплатила $30. Це з печаткою перекладача, без нотаріуса. Окремо нотаріус – це від $35 мінімум, якщо вам дуже повезло і вас пожаліли, що там, то $35, то вам дуже буде класно, а так, то більше. І
щоб подавати, таких питань було дуже багато, чи подавати документи перекладені. Якщо ви подаєте документ українською мовою, цей документ вважається, що ви його не подали, що його нема. В Канаді дві державні мови, англійська і французька, тому всі документи, які ви подаєте на візу, мусять бути перекладені або такою мовою, або такою. Тобто, ну, так, українська не проходить. І ще таке було запитання від Роксолани, скільки часу ми маємо на в'їзд в Канаду після отримання дозволу на КУЕД? Коли вам відкрили візу? Ну, дивіться, то я навіть не знаю, чи ти таке знаєш, вам як, вам щось казали про це, чи ви навіть таке не питали? І... Ми не запитували, тому що ми знали, що ми що ви вже їдете. Поїдемо, так, але я пам'ятаю, що я в той момент розуміла, що... Бо зараз у нас три людини, які відкрили візу, вони в Україні. І вони не поїхали з нами. І вони, можливо, поїдуть через рік, можливо, через два. Тому ми розуміємо, що от їм відкрили на 6 років, пропустимо, тоді вони протягом цих 6 років можуть собі, коли захочуть, в'їхати. Тобто це жодним чином не впливає на статус їхньої візи, чи на те, що їм, можливо, потім якось заборонять в'їжджати. Наскільки я знаю, можливо, помиляюся, але думаю, що так і є, ми можемо в'їжджати, ми можемо виїжджати, коли нам заманеться, це не жодним чином. Там, слідкуйте за Олею в Інстаграмі, і вона, коли її родичі приїдуть через рік чи через там півроку, то вона вам скаже, що і до чого. Взагалі, наприклад, як було з звичайною туристичною візою до програми КУЕД, ту візу давали на ну і дають зараз на 10 років або до закінчення дії вашого паспорту. Тобто ви собі могли приїхати в будь-який момент, чи через рік, чи через 3, чи через 5, допоки вас ця дія віза дійсна. По ідеї, мало бути би так само, тому що то є туристична віза, так, яку зараз людям видають. Але знову ж таки, будьте уважні, бо ця віза туристична з дозволом на роботу, спрощеною по спрощеній програмі, далася українцям через війну. Дай Боже, би та війна закінчилася перемогою нашою, але... Ну, мусите розуміти, що якщо війна закінчиться, то канадський уряд може і змінити правила. Тобто війна закінчилась, можливо, вже немає такої причини тікати від війни і рятуватися. І тому, звичайно, ми кажемо так, як є, згідно правил, ви можете в'їхати в будь-який час, але майте собі на увазі і слідкуйте за розвитком подій і новин, бо всяке може бути. Просто уряд з Канади може сказати, що припинила дію ця віза. Хто в'їхав, будь ласка, там продовжуйте, робіть якісь документи, якось оформляйте, а хто не в'їхав, то вже нема причини вам в'їжджати. Тобто це майте на увазі, тому що всяке може бути. Про права питають тут, чи українські права міжнародного зразку в Канаді, в Онтаріо ми говоримо, бо ми в Онтаріо визнаються. Тобто, чи ти маєш права, чи в тебе вони міжнародного зразка, і ну, що ти про них знаєш? У мене права такі от пластикові, є англійський варіант і український варіант. Думаю, що зараз, в принципі, всім такі права видають. Коли я подорожувала Європою, то ці права, наприклад, ми були десь на Кіпрі, я могла їхати, а десь мені казали, що це не є міжнародного зразку, що це права потрібно якось мати ще додаткову якусь довідку. Тут я одразу подалася на те, щоб мені права змінили з українських на канадські. Ця процедура відбувається наступним чином. Спочатку я записалася на writing test, це письмовий тест, здати там всі правила. Коли я здаю цей writing test, я, наприклад, можу його одразу здати там на місці, коли зареєструвалася, а можу собі підготуватися вдома і прийти в будь-який час, коли мені зручно, без черги і здати. Після того, як я здаю writing test, я зареєстровуюся на driving test, роблю цей appointment. Зараз знаю, що черги досить великі, тому може якийсь час потрібно почекати. І в зв'язку з тим, що мої права вже 6 років, я можу одразу здавати на G2, на цю категорію. І якщо я хочу мати full G, тобто вже всюди їздити без жодних обмежень, тоді мені треба або мати довідку про мій стаж водійський, який з України мені повинні дати, або чекати 12 місяців,
і потім подаватися на цей Full G. Тому зараз я особисто готуюся до writing test, тому що є деякі правила, які в Канаді інші, які відрізняються, тому потрібно, особливо про пойнти, про штрафи, про те, коли у тебе можуть права забрати, це дуже тут строго. І потім буду робити appointment на driving. Ми в черзі чекали, оце дуже важливо, можна робити онлайн реєстрацію, але ми цього якось не знали, ми прийшли фізично в чергу, то десь приблизно орієнтуйтеся на 2-2,5 години для того, щоб зробити реєстрацію на writing test. Дивіться, тут я хотіла таке наголосити, чомусь дуже багато людей кажуть, чи можна, що в Канаді, в Онтаріо можна їхати на українських чи правах міжнародного зв'язку 3 місяці. 60 днів, не 3 місяці, нема такого, до 2 місяців, 60 днів ви можете їхати на правах чи то українських, чи міжнародного зразка. Канада визнає права американські і то з деякими винятками, з будь-яких інших країн світу зазвичай є якась там якесь обмеження по часу, коли треба здати. З України це до 2 місяців. Детально про те, як взяти довідку в МРЕО, що з тою довідкою робити, як тут її перекладати не треба, тут ви з нею підете в консульство українське. В нас також є відео. Тобто пошукайте, внизу поскрольте, воно десь, може, минулого літа зроблено, вся інформація актуальна, і під відео є посилання, як зареєструватися на тест письмовий по теорії, як зареєструватися на тест водіння, тому не полінуйтеся і подивіться це відео, і вам все проясниться, ви будете знати кроки ваші до деталі. І так само я хотіла ще додати, буквально 2 дні назад мені по роботі прийшов імейл з однієї організації, які набирають студентів, тобто ви вже повинні бути фізично, якщо ви в Торонто, то ми зробимо пост і я дам номер телефону і контактний імейл людини, куди можна буде звернутися. Є підготовка до цих комп'ютерних курсів на водійські права на TestG1, вони будуть проходити по Zoom онлайн, якщо я правильно пам'ятаю, в вівторок і в четвер, якось двічі в тиждень, приблизно по 2 години. То ми зробимо допис на нашій Facebook-сторінці, в Інстаграмі так само. Я вам там напишу розклад і контакти людини, куди записатися. Потрібно буде мати просто з собою ваш work permit, щоб вони перевірили, бо я так само вже з ними зв'язувалася по емейлу. Вони сказали, що всі українці, які приїжджають, то вони мають право так само скористатися цими курсами. Єдине, що там вони будуть викладатися англійською мовою, і вам потрібний якийсь рівень, ну, вони казали хоча б pre-intermediate, тобто, якщо у вас рівень якийсь нижчий середнього, то вони вас візьмуть, для цього вам тестування в центрах не потрібно проходити, просто зв'яжіться за емейлом з цією людиною, контакти якої я залишу, і вона сама там перевірить ваш рівень мови і вже запише вас на курси. Тобто, а на G2 немає таких тестів? Водіння, якщо ви... Поки що немає, поки що я не знаю такої інформації, але я так само можу їй написати другий імейл і запитати. Угу. Можливо, вони будуть щось таке планувати, або може мені... Хоч мінімально, хоч кілька уроків, хоч один-два. Безкоштовно, хоч кілька уроків, бо в мене така була історія, що я наймала собі інструктора з водіння. В Ліде так само. Можете записатися в автошколу, але то досить дорого. Так, ну дивіться, я вам скажу у двох словах, інструктора з водіння я наймала яким чином? Ми там розказували в нашому відео про права. Я записалася в такий-то центр, де здавати екзамен, а потім знайшла інструктора, який був обізнаний з дорогами, якими возили в тому центрі. Тобто, наприклад, є 2 чи 3 дороги, якими цей центр возить тих, хто здає екзамен. І буквально перед екзаменом за годину я зустрілася з інструктором, він мене провіз 3 маршрутами, мені попався один з тих маршрутів, і я ним проїхала, я отримала права G2, Full G. Я вже, коли записалась в центр, коли здавати Full G, я знайшла на Ютубі 3 маршрути, які відносилися до того центру, подивилася ті маршрути приблизно, але якщо ви вже тут поїдете з G2 правами, то в принципі я не бачу проблеми, аби ви не здали. Головне, дуже будьте обережні, дивіться по дзеркалах, ніби то від цього залежить ваше життя більше, ніж вимагають, і ви будете окей. Тобто...
На рахунок, які тут ще були гарні питання. Так, про медогляд ми вже розповіли, про банківські рахунки також. Чи потрібно переводити свідоцтво про народження дитини, так, свідоцтво про шлюб, які документи потрібно переводити, всі, які ви взяти, всі маєте. Якщо, от, дуже хороше запитання так само від Тетяни, якщо жити у знайомих, договір оренди потрібно завірити у нотаріуса? Чи є якась форма, яку можна заповнити приймаючим знайомим? Чи є якийсь інший спосіб підтвердити місце проживання, крім договору? Bank statement. Ну, зараз у нас, часто просили оце, будь ласка, дайте документ, який підтверджує ваше місце проживання. І підтверджує місце проживання driving license, якого ще немає, так? Це такий універсальний документ, який буде підтверджувати мою і особу, і місце проживання. Поки немає driving license, найкраще підтверджує місце проживання саме bank statement, який вам дають в банку відкрити рахунок. Я, наприклад, відкрила в TD в цьому банку рахунок, то там такі правила, що там через місяць вам зможуть дати оцей bank statement, де буде вказано, що ви живете за такою адресою. Є ще інші документи, наприклад, якщо у вас діти до 16, то, в принципі, якщо ви самі з дітьми їдете, то вони можуть бути і, ну, до 16 нормально. Видають в Service Ontario Purple ID. Нам про цю Purple ID сказали в банку, що для того, щоб, наприклад, Максим і Таня не їздили з своїм закордонним паспортом всюди, щоб підтвердити свою особу і не загубили десь, видають таку Purple ID, яка також має фотку, інформацію про них. От, і для дітей це, типу, супер, тому що якщо вони навіть загублять цю Purple ID, то її потім дуже легко відновити. Це саме те, що стосується якоїсь ідентифікації. Для дорослих це driving license, він такий універсальний. Але ти би собі також могла зробити ID, якби ти хотіла. Зробити. Просто, так, що ти хочеш мати driver's license, то тобі no point то робити. Так. Але якщо ви, наприклад, поки що не маєте часу, не хочете, не плануєте, то ви таке саме собі робите ID і все. Тобто то для любого віку таке так, ID. Так, посвідчення особи, як Оля сказала, ваша фотографія, ваша домашня адреса, ваша дата народження і коли то ID вступило в дію і коли воно виходить в дію, то та вся ті всі дані, які у вашому паспорті. Так, воно все, я не знаю, 30 доларів ми заплатили і потім через 2 тижні воно має прийти тобі додому. І все. Підтвердження адреси я буквально бачила в кількох групах сьогодні, вчора-сьогодні. Люди йшли подаватися на страхування оце від провінції. І аби довести, так як тільки людина приїхала і в неї немає як довести свою адресу, то той, в кого ви живете, просто пише в довільній формі від руки, зазначаючи знову ж таки ім'я, дату народження, або серію номер паспорта, або номер ID того ж driver's license, чи будь-якого іншого ID, яке вони мають, і каже, що ви такий-то, чи така-то, живете в них за такою адресою, підписує і прикріпляє копію переду і заду того ID, на якому є адрес, і тоді можуть видати і цю картку страхування. І я собі так думаю, якщо вже там, де видають страхування, в Service Ontario беруть таку інформацію, то, можливо, можна пробувати таке мати і показувати в інших інстанціях, поки у вас не прийшла statement з банку. Угу. І Микола запитує, що часто в оголошеннях по оренді житла вимагають кредитну історію і виписку з роботи. Що в такому випадку робити щойно прибулим? І навіть якщо відкритий той депозит для отримання кредитної картки, то кредитна історія з'явиться не одразу, а жити вже десь треба. То дуже болюче питання. Ми через це пройшли самі, ми знаємо, ніяк неможливо. Тобто то питання кричуще, але вони не змінять нічого для українців, бо вони це... Вони не можуть змінити, бо це, бо власники будинків просто не підуть на таке. Навіть якщо держава скаже, окей, ми вас беремо, то я як власник кондо чи будинку вирішую сама. Тут закон на боці більше тих, хто орендують, ніж тих, хто здають, особливо якщо ті, що орендують з дітьми.
коли ми приїхали в Канаду, то ми дуже довго шукали житло, і троє орендодавців нам відмовило, хоча ми погодились заплатити оренду за 6 місяців наперед. Тільки четверті люди погодилися, ми заплатили 6 місяців наперед, і потім перші 6 місяців все одно оренду оплачували, а вже на наступні 6 місяців з року ніби відживали той депозит, який ми дали. Вихід тут тільки такий, що працювати над кредитною історією і шукати роботу, а житло шукати в наших людей десь, може, в Етобіко, десь, може, в Місісазі, може, якийсь бейсмент, може, хтось здає цілий будинок і хтось може орендувати поверх, хтось бейсмент, якусь кімнату, так, щоб взяв хтось, хто вірить вам на слово, бо тепер вже навіть, на жаль, нема такого. Ми консультувалися з ріелтором, і він сказав, що навіть якби люди були готові заплатити 6 місяців наперед, то вже це не пройде. Мінімум тепер хочуть рік. Мінімум рік наперед. Тобто це жахливо, і навіть казати то мені якось страшно, але просто ми вам даємо факти, бо це ніяк не обійти. То просто насправді дуже сумно, бо дивіться, якщо ви хоча б мінімум півроку живете в Канаді, ви собі зробили кредитну картку, і у вас уже кредитна історія за півроку хороша, і ви працюєте, і у вас є виписки з роботи, і так само вам роботодавець дасть лист, що ви працюєте, і вже в якісь ваші там друзі чи колеги по роботі дадуть вам рекомендаційні листи, що ви порядна людина, то ви можете шукати житло через ріелтора. Ріелтору ви нічого не платите, для вас це буде безкоштовно, і тоді для вас є різних купа опцій і можливостей. Тобто ріелтор вам буде надсилати різні будинки і квартири на емейл, і вам що подобається, ви будете де ходити і дивитися. Якщо ви тільки прибули в Канаду, то ніякий ріелтор вам не допоможе, тому що вас просто, так як Ліда пояснила, орендодавець не візьме без кредитної історії, тобто Микола дуже все правильно розуміє, і не маючи кредитної історії, не маючи роботи, то я просто, коли ми приїхали, то Лідія заплатила за півроку, я знайшла житло в таких людей, які просто повірили на слово. І просто перший рік дуже важкий в такому плані на рахунок житла, тому ми дамо всі посилання на сайт, який Оля згадала, на той прихисток знову, і запитуйте. І знову ж таки українські фейсбук-групи. Так. Питайтеся, бо українські люди здають якісь частини будинки, бейсменти, може, хтось має кондо, хто готовий здати. Таке ще одна є опція, як co-signer. Тобто, якщо ви знімаєте житло, а ваші друзі чи родичі живуть в Канаді, в них гарний прибуток, гарна кредитна історія, гарна робота, і вони не проти, вони знають, що ви гарна людина і будете справно платити, то вони можуть дати свою інформацію і підписати папір косайнера як поручителя, поручитися за вас. Але в цьому випадку ви мусите бути дуже обережні і платити дуже справно, бо не дай Бог, як ви щось запорите, то тій людині, яка вам підписала папери, на кредитну історію піде дуже погано чекмарк, і ви запсуєте і собі кредитну історію, і тій людині. Тому з цим треба бути обережним. Якщо хтось погодиться, то тим людям дякуйте і просто носіть їх на руках, бо то так інше не всі ще хочуть, бо це трошки небезпечно. Ризиковано. Ще Тетяна запитувала, чи потрібна довідка про прививки дитині, як твої молодші брати і сестри, вони були щеплені з України? Ні, але нічого не вимагали, ні на медичному обстеженні, ні при час вакцинації, тобто все, і в школу також, коли ми йшли записуватися, цієї інформації не питали. Дивіться, про прививки скажу я, бо я маю двох дітей, то прививки на початковому етапі нігде ніхто не вимагає. Але коли ви йдете знаходити сімейного лікаря, йдете до цього лікаря, то дитині починають таку жовту карточку, і там в тій карточці записують всі вакцинації. Мені було легше, бо мої діти не мали ніяких вакцинацій з України, а як мали, то вони були. То ми починали все спочатку, я сказала лікарці, чесно, у нас вакцин нема, але ми хочемо мати якісні вакцини, тому вона потрошки нам ті вакцини давала, карточку заповняла.
Є такий варіант. Ви можете перекласти вакцинацію англійською мовою. Це може не бути завірено нотаріально тільки перекладачем. Ви покажете це лікареві. Зазвичай лікарі не проти перенести цю вакцинацію у вашу карточку. Може бути таке, що лікар може захотіти взяти аналіз крові, аби підтвердити, тут в них дуже важливо MMR, measles, mumps, rubella, то свинка, краснуха і кір. То ці такі три вакцинації, як ви знайдете в університет, у вас будуть вимагати і на деякі роботи. Тому, ну, якщо у вас є карточка з вакцинами, постарайтеся перекласти, привезти. Якщо не перекладена, також привезіть, бо якщо ви знайдете україномовного лікаря, то він може вам теж перевести, перенести ці вакцини в вашу карточку. І в 7-8 класах, в 7-му, здається, якщо я не помиляюся, є така прививка, яку дає не сімейний лікар, а дають в школі. Це від менінгококал інфекції, і дівчатам, я знаю, HPV, хлопцям я не знаю, бо в мене хлопець ще не такого віку. Це також така вакцина, яку треба дати, і, тобто, така інформація по вакцинах. Ще Олена запитувала, після отримання візи, чи можна не їхати до Канади протягом року, щоб підготуватися фінансово та підтягнути знання англійської. Ну, то на це тобто так, як ми казали. І, тобто вона переживає, що це не понесе якихось негативних наслідків при в'їзді або майбутніх операціях продовження візи. Сподіваємося, що ні. В принципі, не мало би, але знову ж таки. Так, і далі вона питає, чи маючи достатньо фінансів, можна влаштуватися самому без знайомих та без знання англійської мови. Маючи достатньо фінансів, звісно, вам буде набагато легше. Без знайомих, ну, важко, коли ви приїдете в Канаду і заведете знайомих, то з цим проблем немає. Ми були нема. Без знайомих, ми теж і, були без якби... знайомих і знайшли знайомих, і влаштувалися, і все без проблем. Без знання англійської мови, то у вас буде тимчасово, бо як тільки ви приїдете в Канаду, ви підете на безкоштовні курси і вже за рік ви мову підтягнете хоча б до такого рівня, ну, трошечки, якби, скажімо, можливо, нижче середнього, чи може і середнього, в залежності від того, від ваших навиків і наскільки ви будете готові займатися, то так само мову ви здобудете тут досить швидко, з цим проблем не буде, тому все можливо. Так. І які тут ще були запитання? На рахунок біометрії, тут Артем гарне запитував, що скажіть, будь ласка, що робити, як подав на візу і прийшла смс на пошту, щоб за 30 днів здати біометрію і відбитки пальців, але він в Україні і виїхати за кордон ніяк не може. Ну, то дуже болюче питання для багатьох чоловіків, які зараз в такій ситуації в Україні. Дивіться, то, що вам просять за 30 днів здати біометрію, то з тим ви можете бути спокійні, бо вже 30 днів відмінили. Тобто ви собі, у вас два варіанти. Або ви чекаєте, поки закінчиться війна і знову відкриють кордони, щоб чоловіки були виїзні. То тоді навіть з тим листом, який вам прийшов на емейл, навіть коли він вже пройде дія 30 днів, ви собі спокійно бронюєте біометрію і їдете і здаєте. Або, можливо, таке буде, що повернеться канадське консульство знову в Україну. Ми не знаємо, коли таке буде, бо Канада про це не говорить і не обіцяє поки що зовсім нічого. Ви мусите розуміти, що Канада така країна, яка дуже перестраховується багато разів, бо нам казали, от потрошки планують повернення в Україну консульства Угорщини і ще там Чехії, якісь Повірте нам, в загальному Канада, напевно, буде останньою, одна з останніх країн, бо навряд чи вони будуть посилати представників своїх громадян, якщо ще буде нестабільна ситуація в Україні. Тому в скорім часі цього, напевно, не буде. Тому дві опції, так, або чекати, коли повернеться консульство в Україну, або тоді чекати, коли відкриють кордони. То просто ви собі той лист десь тримайте і зберігайте його, і коли буде можливість, то тоді ви поїдете і здасте біометрію і отримаєте візу. Тут у нас є таке комент більше, ніж запитання від Василини. Допоможіть заповненням анкети і отриманням біометрії. На жаль, ми всі працюємо і
це наш такий волонтерський проект, і заповнити візу на візу анкету — це дуже довготривалий процес і нелегкий. Але ми вам залишимо посилання, де українською мовою знято відео, детально, покроково, сторінка за сторінкою, повільно говорять, як заповнити аплікацію. Тому ви можете відкрити її і паралельно дивитися, і заповнювати все. Таким чином заповнило візу дуже багато людей. Ми такий лінк вже залишали, але залишимо ще раз. А потім ви вже по ходу вам будуть приходити листи, сповіщення, і вам будуть приходити інструкції на те, як, де здати біометрію. Тобто з такою інструкцією, як зняли це відео, що ми залишимо, то ви не будете мати проблем заповнити анкету, тому не хвилюйтеся, і ви це зможете зробити самі. І ще я дивлюся, Олена запитує, які кроки потрібно зробити, щоб подати документи на ПМЖ, якщо я приїду з неповнолітньою дитиною по програмі КОЕД. Чи може мій чоловік та повнолітній син теж згодом отримати громадянство, і як? Дивіться, ви зможете, які документи потрібно подавати на ПМЖ, залежить від того, в яку провінцію ви їдете. Тому що кожна провінція Канади має свої провінційні програми подачі на ПМЖ. Якщо це Онтаріо, то вам потрібно буде досвід роботи. Чим більший, тим він кращий. Вам потрібні будуть ваші документи про освіту, самий найвищий ступінь, який у вас є. І вам потрібно буде здавати тест на знання англійської мови. Якщо ви раніше здавали, ну якось там нещодавно IELTS, то ви собі можете знати приблизно, який у вас бал. Але поки дійде той час, коли вам потрібно буде здавати на ПМЖ, наприклад, в Онтаріо це треба мінімум рік прожити, щоб податися, то вже потрібно буде новий тест здавати, бо у вас рівень мови буде краще, ви вже в Канаді будете проживати. Ну і взагалі вони хочуть якийсь свіжий тест, нещодавній, хоча б за останніх півроку. Тобто такі три пункти самі основні. Ну і, звичайно, треба буде проживати в тій провінції, де ви проживаєте. Є інші провінції, наприклад, Манітоба, Саскачеван, Нью-Бронсвік. Там можна прожити, пропрацювати мінімум півроку і вже подаватися на ПМЖ. Там рівень англійської мови може бути нижчий, наприклад, ніж в Онтаріо. І так само досвід роботи може бути менший, ніж в Онтаріо. Тобто півроку і ви подаєтеся. То просто вибирайте провінцію собі таку... Ну... З видом на майбутнє, на життя. Так. Де, наприклад, в Онтаріо ви зможете здати або IELTS для імміграції, або тут є екзамен, який можна здавати вже в Канаді, CELPIP. І ну, приблизно вам треба мати 6-6,5 хоча б. Звичайно, ми би рекомендували 7 і більше балів. А якщо ви, наприклад, в провінції Манітоба, то вже рівень знання англійської може бути 4-4,5 бали. Якісь з якихось секцій може бути 3,5, з якихось 4-4,5. Тобто це мінімум. Ну, звісно, чим вищі вищі бали, тим кращі у вас шанси, що вас швидше оберуть. Тому, якщо є можливість податися на ПМЖ десь в якійсь провінції, де простіша програма, то краще ви поїдьте туди, там подайтеся, і потім, як ви отримаєте вже ваш статус перманентного резидента, ви можете переїхати в будь-яку провінцію, так, в будь-яке місто Канади, яке ви хочете. Але знову ж таки, якщо у вас англійська мова прекрасна, і ви собі хочете жити в Онтаріо, то вас ніхто не стримує, ви зможете, приїжджайте, здавайте екзамен. Довший час, так. І знову ж таки, все треба трошки більше на роботі попрацювати, вищий рівень англійської. Але на рахунок чоловіка і сина, то, власне, в цій програмі КОЕД сказано, що ця програма розрахована так, правил точних ще немає, але сказано, що ця програма розрахована на те, що якщо сім'ї, які вже приїхали, наприклад, жінки з дітьми, захочуть залишитися, війна закінчиться, то зроблять якусь програму, якісь винятки, ми ще не знаємо, так, щоб дозволити чоловікам, батькам приєднатися до тих, хто вже живе тут. Тобто, дай Боже. Буде програма роз'єднання сім'ї, навіть якщо, наприклад, ви вже
отримаєте статус перманентного резидента, а ваш чоловік і син ще будуть не в Канаді, а в Україні, то ви зможете тоді подати на воз'єднання сім'ї, і вони зможуть приїхати так само. Друге ваша частина запитання була на рахунок громадянства. Дивіться, після того, як ви отримуєте статус перманентного резидента, ви повинні в Канаді прожити безвиїзно 3 роки з 5. Тобто 1096 днів. Так. Я ще дотепер пам'ятаю, як 1096 днів ви повинні прожити в Канаді, не виїжджаючи, протягом 5 років. І маючи статус перманентного резидента. І тоді ви маєте право податися на громадянство. Знову ж таки, ми знімали відео, тому що ми подалися вже на громадянство, здавали тест і все. І десь там в кінці літа ми знімали таке відео. Тобто, якщо вас це цікавить, пролистайте, подивіться. Воно, здається, називається чи не 5 кроків до канадського громадянства. І там все в деталях ми розказуємо з посиланнями і зі всім. Так, тобто, якщо ви хочете знати наперед, що вас буде очікувати через кілька років в Канаді, то просто подивіться, як воно відбувається зараз. І зараз ми подивимося, що Олександр запитував. Хочу запитати, якщо я вже отримав візу до Канади, але там сказано, що expiry date через 3 роки, чи зможу я її потім продовжити? Дуже гарне запитання. Так, зможете. Тобто візи, так як ми казали, дають до 10 років. Комусь дають на 5, комусь на 6, комусь на рік до закінчення дії паспорту. Тобто вам дали на 3 роки, можливо, тому що у вас паспорт закінчується через 3 роки. Але так, якщо ви будете в Канаді, то ви зможете ту візу продовжити потім і без проблем собі далі у жити. У Максима Ітанії паспорт через рік завершується, тому ми спочатку йдемо в українське консульство тут, в Канаді, для того, щоб продовжити дію самого паспорта. Коли новий паспорт видають, тоді наступний крок – це продовжувати візу і продовжувати ваш work permit, чи відповідно, тому що work permit, якщо у вас, наприклад, у вас 3 роки, тому у вас, в принципі, work permit буде якраз на 3 роки. Але якщо паспорт, будуть, можливо, такі випадки, що ви приїжджаєте, ваш паспорт дійсний рік чи 2, тоді вам work permit чи study permit дадуть тільки на рік і 2. І це означає, що ви потім, після того, як продовжите паспорт, маєте можливість продовжити всі інші документи, які вам видали після приїзду. І Богдан тут запитував таке дуже технічне запитання, тому що якісь виникли труднощі з подачею, з самим заповненням анкети. Коли клікає пункт «Consent and Declaration», то вибиває якусь помилку, і кілька днів ви пробували щось там змінювати і те саме. Дивіться, то дуже важко відповісти на ваше запитання, бо ми не бачимо, що у вас там є. Якщо у вас далі є якісь труднощі, то може поробіть нам скріншоти і можете нам надіслати на наш імейл. Наш імейл є так само в описі під відео, і ми подивимося, може десь ви якусь галочку натиснули чи не натиснули. Якщо ми будемо, ну, ми будемо бачити скріншоти і можемо підказати, яка в чому помилка, тому що ми особисто троє сьогодні це запитання читали і обговорювали, і запитували так само, то ми з таким не стикалися, ми не знаємо, в чому, можливо, там буде проблема. Але взагалі-то тако, як ми дивимося, що please review and confirm the information in your application, as the application may have changed since you last logged in, то я би рекомендувала вам просто переглянути application, чи там все правильно, чи ви нічого не поміняли, чи воно не помінялось, може, саме по собі, якось мишкою ви десь клікнули. Якщо все добре, то натискайте кнопку confirm, якщо там є, бо тут пише please review and confirm. Якщо ви дивитеся, то може бути якийсь глюк в програмі, і ну, ми розуміємо, що багато людей заповнює зараз візу, і всяке могло статися. Тобто, якщо ви бачите, що все добре по датах, ніде нічого немає, ніякої помилки, і вас просто confirm, то confirm, і move on, йдіть далі, бо то всяке буває в таких... В таких програмках вони недосконалі, бо це нова програма. Тобто, щось собі таке комп'ютер подумав, попробуйте такий ще варіант. Може, то просто, навіть як ви нічого не змінювали, то confirm і все, і подивитися, що вам скаже та програма. І дуже гарний коментар нам залишила Надін з Молдови. Вона є адміністратором групи «Допомога переселенцям у Канаду». Там в групі вже більше 6000 чоловік, і вони, власне, допомагають людям. Вони є волонтери, які допомагають людям переїхати в Канаду. І також підтримують переселенців, які вже знаходяться тут, в Канаді.
Тобто Надін сама в Канаді вже більше 12 років, і її волонтерська група зібрала дуже багато одягу і різних речей для приїжджих, тому ми залишимо її номер телефону і Viber, WhatsApp і Telegram так само під в описі під відео, то якщо вам потрібні якісь речі чи одяг, то можете так само до неї звертатися в їхню групу по допомогу. То це в Онтаріо. Тобто, так, це провінція Онтаріо. Так. Тобто, дуже вам дякуємо за такий відгук і дуже дякуємо, що долучилися і допомагаєте нашим людям. Так. Ми мали питати Олю, а так багато самі наговорили, вибачте. Але просто, якщо є якісь такі питання, що, можливо, ми також трошки щось знаємо і якось мали з тим досвід, то вже ми думаємо вам розкажемо, щоб... Я знаю, що Оля ще, крім того, що знайшла роботу, то ходила в різні організації для новоприбулих. Можливо, розкажи, яку тобі ще там інформацію таку розказали, про що люди ще не запитали, а ти би хотіла нею поділитися? Про житло, про фінанси, про освіту, про водійські права. Ну, а насправді про житло дуже є багато організацій, які допомагають житлом, але зараз в даний час дають перевагу сім'ям з маленькими дітками або з пенсіонерам. Тому, наприклад, мені там 24 і 16-15 – це в мене є в першій якійсь там черзі, так? Ми повинні розуміти, що перед нами ще є якась пріоритетність. Тому якщо у вас маленькі діти або ви маєте також з собою людей похилого віку, тоді для вас точно знайдуть місце, не хвилюйтеся. Якщо ви такі спроможні самі, тоді просто потрібно бути готовими і шукати житло на тих сайтах, про які сказала Ліда Талана. І мені здається, що дуже багато було сказано насправді, дуже корисна інформація. Я дуже щаслива, що Лана і Ліда мали можливість сьогодні висловитися, тому що я насправді під час того, як слухала, для себе дуже багато цінного почула про те, де взяти довідку про стаж водіння, чого я, наприклад, не знала. І я розумію, що я повторно все прослухала, і це інформація, яку насправді можна покрупити збирати дуже довго на різних сайтах, десь на різних фейсбук-групах. Тому от ви прослухали, наприклад, там 2 чи 2,5 години цього відео, ви, в принципі, отримали ту інформацію, яку ви можете там днями і тижнями шукати на різних сайтах. Тому Лані і Ліді велике за це дякую, за вашу роботу, це надзвичайно цінно. І насправді... така важлива річ, про яку ви сказали, мені здається, це, напевно, найцінніше таке, що чи можна поділитися, і, можливо, чи можна завершити це відео, що перед тим, як ви їдете в Канаду, і це те, з чим я особисто стикнулася там 10 днів тому чи 12 днів тому, це той страх, що ви будете в Канаді самі. Тому що, наприклад, навіть якщо ви їдете з дітьми, але лишаєте вашого чоловіка вдома, або ви зовсім самі їдете, у вас страх, що ви будете там самі, у вас не буде підтримки. Тому що в нас в Україні якось так прийнято, що підтримка – це зазвичай від людей, яка ваша рідня або ваші друзі. А якщо це просто незнайома людина, то вона чому вам буде допомагати? Якось, ну так в мене особисто було по життю. То тут зовсім по-іншому. За 12 днів я знайшла більше знайомих, ніж, напевно, за рік в Україні. І насправді я не сижу, якось спеціально шукаю знайомих. Просто я познайомлюся з однією людиною, а ця людина знайомить мене, наприклад, ще з 3 чи ще з 4 людьми. І в мене зараз таке коло знайомих, що я сьогодні говорила своїми батьками і кажу, ви не хвилюйтеся, тому що на вулиці ми точно не залишимося. Навіть якщо ми зараз не знайдемо житло, ми зараз в процесі переїзду і також стикнулися з цією проблемою, що немає кредитної історії і т.д. і т.п. Тому все одно нас хтось і приютить, як то кажуть. Тому... як би це складно не здавалося, наскільки б ця інформація не була overwhelming, її дуже багато,
все поступово вирішується, крок за кроком. Коли ви приїжджаєте на місце, це те, що мені казали, і що я тільки тепер зрозуміла, це те, що на місці воно простіше. В цьому є доля правди. Тому що, якщо ви не приїхали, це для вас просто інформація. Її дуже багато, і вона на рівні інформації. Коли ви приїжджаєте, ця інформація вона перетворюється в якусь конкретну дію. Ви робите одну дію, стає менше, і знайдеться якусь нову інформацію. І коли ви на місці, то вам набагато легше спілкуватися з людьми, приходити особисто, дізнаватися якісь, напевно, навіть легші шляхи, як дійти до якоїсь певної цілі. Тому що десь там ще в Україні, чи коли ви чекаєте на візу, ви бачите тільки один, єдиний той шлях. Тому не потрібно боятися. Найважливіше те, що я для себе вже зрозуміла і відчула, це те, що тут максимально вам будуть допомагати. Якщо навіть не фінансово держава, наприклад, не готова, то цю підтримку ви отримаєте від людей, хто чим зможе, тим допоможе. Тому єдине, що готуйтеся, що вам будуть дуже допомагати, вам буде некомфортно. О, це, напевно, єдине, до чого потрібно готуватися. Але щоб був якийсь страх, все пройде, як тільки ви сюди приїдете, у вас скільки буде справ, що ви забудете про страх, і кожного дня буде здаватися, що ви все більше і більше йдете до вашої цілі. Я хотіла ще згадала, щоб ти розказала, бо ніхто не запитав, а я знаю, що ви отримуєте допомогу, власне, з їжею, з харчуванням. Тобто це теж такий плюс, якщо люди приїжджають з лімітованим бюджетом, як їм можна зекономити кошти, наприклад, не витрачаючи на їжу так зразу багато грошей. Дуже класна епка є, називається Meal Train, також ми залишимо посилання. Ви туди реєструєтеся і пишете коротко про вас, скільки вас людей, які ваші food preferences, навіть можна там чогось, напевно, не їсте, а ваша улюблена їжа. І в ідеалі, можна навіть якусь вашу фотографію, щоб люди розуміли, що ви живі люди і ви існуєте. От, і ви вказуєте дати, наприклад, у нас там з 1 квітня вже може людина додаватися. І ви будете бачити, що люди беруть і бронюють, резервують конкретні дати, щоб принести вам вечерю. І вони просто доставляють цю вечерю або особисто приїжджають, або кур'єром. І вам доставляють різноманітну там їжу, просто безкоштовно, з різними навіть такими відкритками, візитівками. І якщо у вас обмежений бюджет, і ви насправді не маєте можливості готувати, тоді це дуже хороша можливість, тому що люди зазвичай знаходяться, які живуть в вашому районі, і їм не так складно. І що дуже важливо, що люди тут цінують оцей hand-to-hand help, коли можна допомогти конкретній людині прийти, побачити вас, привітатися, познайомитися і не просто дати, наприклад, кошти, задонатити і не знати, куди вони йдуть, яким людям, а зробити це фізично, для них це дуже велике, тому ви цим не приносите ніяких незручностей, дискомфорту. Одна вечеря – це просто така от послуга, яку приємно зробити людям, тому ви можете на цей Meal Train зареєструватися і навіть, я думаю, там до місяця часу, поки ви тільки налаштовуєте ваш розклад і розпорядок дня, вам можуть допомогти з їжею. Так. Моя така порада, поки ви не знайшли роботу, то беріть, ну, не соромтеся, беріть всю безкоштовну допомогу, яку так вам пропонують, і навіть якщо вам не пропонують, не соромтеся просити, навіть якщо ви приїхали з якоюсь сумою грошей, то вони в Канаді дуже швидко розходяться, тому не витрачайте. Якщо можна отримати їжу безкоштовно, не стидайтеся, реєструйтеся. Можна попросити безкоштовно одяг чи якісь речі, вилки, ложки, тарілки, то все тут в дуже гарному стані і хорошої якості. Люди мають того добра цілу купу дома зайвого, вони з радістю вами поділяться, бо і вони свою хату трохи розхламлять і вам зроблять приємне. 100%. То тут в Канаді дуже все гарне, люди просто такі добротні речі викидають, то так, ви собі повірити не можете. Просто того, що тут забагато в людей речей, забагато того шопінгу, і вони будуть дуже раді з вами всім поділитися. Так. Я думаю, що на всі питання ми відповіли. Якщо у вас ще якісь питання виникли, а ви залишилися, то таке до життя блогера. Запитуйте нас, запитуйте під відео, ми Олю підключимо, вона буде також відповідати на ваші запитання. Так. Переходьте на її YouTube-канал «Вчіть англійську мову», підписуйтеся на неї, слідкуйте за нею в Інстаграмі, за її сторіс. Ще по ходу того, як вона буде щось взнавати нове, відкривати для себе якісь нові можливості, то буде казати нам, ділитися на своїй Інстаграм-сторінці, тобто зафоловте її, щоб ви бачили все в реальному часі.
І зустрінемося на курсах, ви приїжджайте. Вас безоплатно. Да, Торонто, тому так, ви маєте контакт. Також є онлайн-школа, якщо ви хочете онлайн підтягнути англійську. Можна про перший урок домовитися з викладачем. Все, що стосується англійської, пишіть, не соромтеся. І фізично тут також допоможемо, щоб у вас була можливість безоплатно підтягнути англійську. От, дуже дякую, що запросили. Було дуже інформативно. Дякуємо, що ти погодилася прийти. То дуже нам важливо, бо ми знаємо, що тепер зайнята, бо newcomers завжди зайняті. І, друзі, ми вам бажаємо, якщо ви хочете приїхати в Канаду, в Онтаріо, в Торонто, приїжджайте. Нехай вам щастить, нехай дорога буде легкою. Всім нам бажаємо перемоги. І слава Україні, і до наступних зустрічей. Героям слава. Бай. Бай-бай.